цей швейцарський завод не тільки виробляє цемент, але й є майданчиком для надзвичайно цікавого експерименту. Компанія Holcim тестує тут ряд технологічних рішень під назвою Industry 4.0. Ідея полягає в створенні точнісінької 3D-копії заводу. Завдяки цій копії можна ніби в комп'ютерній грі спостерігати за всіма робочими процесами. А якщо застосувати до копії розумні алгоритми, вони зможуть підготувати прогнози по обслуговуванню обладнання і можливим простоям. В Holcim впевнені, Industry 4.0 – це справжній прорив для галузі, адже величезний обсяг отриманих даних дозволяє приймати більш зважені і точні управлінські рішення, а значить економити час і гроші. Мостів, оновлення електростанцій, перебудова вокзалів та аеропортів. У всіх цих і багатьох інших проєктах допоможе система QuickDeck. Розробники стверджують, що розміри та форми системи залежать тільки від побажань замовника. Наприклад, можна побудувати QuickDeck площею 3000 квадратних метрів. Причому блоки системи при необхідності переміщуються прямо по ходу робіт, як деталі конструктора, і не втрачають в надійності. Кожен квадратний метр QuickDeck розрахований на навантаження в 300 кг. Завдяки цій системі навіть найскладніші будівельні завдання стають простішими. Гарний приклад – демонтаж на платформі Shell Lemon Brevo, де робітники видалили понад 380 тонн сталі. На міжнародній виставці екологічних технологій, що спеціалізується на управлінні водою, сировиною, стоками та відходами, компанія Rehau представила AVA Connect Flex Plus. Якщо у майстра є ця муфта, він може з'єднати труби всього за 10 хвилин. AVA Connect Flex Plus надійно тримається на склопластику, чавуні, залізобетоні та інших матеріалах. Товщина стінок, як і текстура поверхні труб, не мають значення. Діаметр, для якого підходить муфта, може перевищувати 455 мм. Для зручності на сайті Rehau є калькулятор, який допоможе вибрати ідеальний варіант. Щодо надійності, то термін служби муфти складає близько 100 років. В розробці цієї інновації брали участь Цюрихський університет прикладних наук, вже відома нам компанія Holcim і місто Вінтертур. Результатом цього потужного союзу став матеріал під назвою CPC. Якщо коротко, це попередньо напружений бетон з карбоновим волокном. З нього виготовляють панелі, що підходять для найрізноманітніших об'єктів. Спочатку у Вінтертурі вирішили побудувати універсальну будівлю, яка служитиме як дискусійна площадка, експериментальна майстерня і кав'ярня. Порівняно з звичайним бетоном, плита з CPC може бути втричі тоншою без втрати несучої здатності. Крім того, викиди CO2 від виробництва будуть вчетверо меншими, а матеріалів знадобиться на 75% менше. Компанія Timber HP також пропонує щось цікаве – це Timber Fill – інноваційний наповнювач з волокон деревини, що використовується для ізоляції. Звучить пожежонебезпечно? Не хвилюйтесь, якщо воно зустрінеться з вогнем, то протримається цілих 2 години. Такої ефективності спеціалісти Timber HP досягли за допомогою хімічної речовини під назвою барат, яка робить ізоляцію нецікавою для комах і грибків. Додатковий плюс у карму компанії за те, що ізоляція виготовлена з відходів виробництва пиломатеріалів, а її вуглецевий слід є негативним. Протягом всього терміну служби Timber HP поглинає і зберігає CO2. Крім того, ця ізоляція має найкращі акустичні характеристики в галузі. Знімати рекламу з ISFIX 2GT – це одне задоволення. Цей монтажний клей працює навіть під водою, затвердіває у 8 разів швидше, ніж аналоги, і гарантує бонус за безумний трюк вже через півгодини. Крім того, з'єднання на FIX 2GT повністю гасять вібрації і витримують не лише погану погоду, але і контакт з деякими хімічними речовинами. Як люблять казати в рекламі, це ще не все.
клей підходить для великої кількості матеріалів – від скла і цегли до каменю і МДФ. Коригування можливе протягом 10 хвилин, а з'єднання з Fix 2 GT витримують до 400 кг на 10 квадратних сантиметрів. Вартість тюбика на 290 мл складає $11. Одні з ключових якостей майбутньої тераси – це міцність і довговічність. Тому компанія Newcastle Steel рекомендує стальний каркас. За вдалим збігом обставин вона пропонує один із кращих варіантів на ринку. Це свого роду бутерброд, де вуглецева сталь захищена трьома шарами технологій – гарячим цинкуванням, ґрунтуванням і спеціальним поліефірним покриттям. Це ідеальна комбінація для каркаса, що перебуває на вулиці. Також Newcastle Steel стверджує, що їхній варіант краще для здоров'я землі на ділянці, ніж оброблені пиломатеріали. Крім того, каркас на чверть складається із переробленої сталі і повністю підлягає вторинній переробці. Реконструкція старих будівель пов'язана з безліччю проблем, одна з яких – перекриття, що не розраховані на додаткове навантаження. Якщо не хочеться або неможливо використовувати навіть суху стяжку, компанія Ardex пропонує альтернативу під назвою Strong Light. При мінімальній монтажній висоті 18 мм вона додає всього 27 кг на квадратний метр. Розробка Ardex ідеально підходить для дерев'яних перекриттів, а також у випадках, коли поверхня нерівна або має проводи і кабелі. Strong Light складається всього з трьох компонентів – наповнювача, вирівнювача та армуючої тканини. Після завершення робіт плитку можна класти через 36 годин, а паркет – через 4-5 днів. Цей варіант також добре комбінується із теплими підлогами. Unity Brick – чергова спроба переосмислити цеглу. Цього разу пропонують цеглу, що містить 2% води, 12% цементу, 29% піску і 57% землі. Завдяки такому поєднанню цегла не потребує опалювання і може бути виготовлена за допомогою потужного преса, що робить її дешевшою на третину порівняно з традиційною. З віком цегла стає лише жорсткішою. Крім того, в будинках з Unity Brick влітку температура приблизно на 4 градуси нижча, ніж в будинках із звичайної цегли. Але головна особливість Unity Brick – спосіб монтажу. Спочатку цеглу укладають одна на одну з використанням арматури, а потім заливають отриману конструкцію цементним розчином. Для багатьох це новинка, тому розробники випустили книгу, яка допоможе уникнути помилок і успішно завершити будівництво. Чому підрядники обирають опалубку EconoSlab? Можливо, їм подобаються заздалегідь продумані шаблони під анкерні болти, або менш клопітка підготовка майданчика порівняно з традиційною опалубкою. Ймовірно, також важлива особлива бетонна суміш, рекомендована для цієї опалубки розробниками. Вона настільки вдала, що дозволяє обійтися без деформаційних швів. Також слід виділити бездоганне розподілення навантаження. Крім того, заливку можна провести в один етап, що значно знижує витрати. В результаті економія на фундаменті з EconoSlab може становити приблизно половину вартості аналогів з класичної опалубки.